Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Добрий вечір. У Вашингтоні сьогодні підбивають підсумки візиту держсекретаря Рекса Тілерсона до Москви. Його багатогодинні переговори у Кремлі лише підкреслили глибину розбіжностей між США та Росією. Сторони обмінялися різкими заявами і жодного повідомлення про суттєві домовленості чи зближення. Втім, і Вашингтон, і Москва продемонстрували, що не хочуть остаточно спалювати мости. Руслан Петричка продовжить. Рекс Тілерсон повертається в Вашингтон після подорожі, яка продемонструвала, наскільки поганими зараз є відносини між США та Росією. Стан відносин США та Росії на низькій позначці. Між нашими країнами низький рівень довіри. Того ж дня у Білому домі президент Трамп також не прикрашав подій. Зараз ми взагалі не знаходимо спільної мови з Росією. Це може бути найгіршою точкою в наших відносинах за увесь час. За словами російського президента, з часу приходу до влади Дональда Трампа відносини Росії та США погіршились. Довіра на робочому рівні, особливо на військовому рівні, не стала кращою, швидше погіршилася. Головним предметом розбіжностей між США та Росією стала Сирія. У США немає сумнівів, що саме президент Асад відповідальний за хімічну атаку в провінції Ідліб. Розвідка звітує, що атака планувалася заздалегідь. Дональд Трамп навіть не виключає, що про атаку знали і в Росії. Звичайно, можливо, хотілося б вірити, що вони не знали, але вони могли все знати, адже вони там. США хочуть, аби Асад пішов. Американські ЗМІ повідомляють, що Вашингтон попросив Москву знайти йому заміну. Москва категорично не погоджується. Докази вини Асада там називають непереконливими. Ракетний удар США по урядовій військовій базі у Сирії вважають протизаконними. Москва наклала вето на резолюцію Ради безпеки ООН по Сирії і вимагає розслідування. Сам Асад сьогодні заявив, що хімічна атака була 100% сфабрикованою акцією. Не було наказу про жодну атаку. У нас немає хімічної зброї. Ми позбулися усіх арсеналів 2 роки тому. Експерти кажуть, Москва навряд чи погодиться на зміщення Асада. Йдеться про руйнацію російського престижу та впливу. Вони це не приймуть. Хіба у них будуть на це поважні причини? А таких причин Вашингтон Москві, схоже, не дав. Зокрема, у питанні України Тілерсон повторив, що санкції зняті не будуть, а Росія повинна дотримуватися мінських домовленостей. Візит пана Тілерсона до Москви вразив і тим, чого не відбулося. Не було зустрічей з політичними дисидентами чи опонентами пана Путіна. Тема переслідувань чи порушень прав людини в Росії також не піднімалася. Експерти зауважують, що попри очевидно складні відносини між США та Росією на робочому рівні, особисто Дональд Трамп і Володимир Путін публічно не критикують один одного. Можливо, розраховують на кращі відносини під час особистої зустрічі, яка може відбутися вже у липні. Зокрема, вже сьогодні Дональд Трамп випромінював оптимізм. Відносини США та Росії налагодяться. У правильний час усі досягнуть порозуміння і настане тривалий мир, пише Трамп у своєму твіттері. Руслан Петричка, «Голос Америки». Росія має поважати режим припинення вогню в Україні та виконувати мінські домовленості. Наразі цього не відбувається. Таке заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи сьогодні в університеті Джорджа Вашингтона в американській столиці. Столтенберг зазначив, обговорення із президентом США перспектив політичного діалогу з Росією на основі зміцнення позиції Альянсу – основна мета його візиту. Один із найбільш значимих результатів зустрічі оглядачі помітили вже напередодні, коли Дональд Трамп після тет-а-тету із генсек публічно змінив ставлення до НАТО, заявивши, альянс більше не застарілий. Моя колега Ярина Матвійчук далі. Вперше з часу обрання його президентом Дональд Трамп щедро дарує компліменти Північно-Атлантичному альянсу. Бастіоном міжнародного миру і безпеки він назвав НАТО і пообіцяв співпрацювати з європейськими союзниками. Я колись багато на них скаржився, і вони змінились. Тепер вони борються з тероризмом. Я казав, що альянс застарів. Він більше не застарілий. Президент США вкотре повторив свою вимогу до партнерів по НАТО витрачати більше на оборону, щоб виконати свої зобов'язання перед організацією. За словами генсека альянсу, слова Трампа спрацювали.
And a very strong and clear message from President Trump. Сильна та чітка позиція президента Трампа дуже допомогла. Тепер ми бачимо, що справи почали рухатись у правильному напрямку. Вперше після багаторічного скорочення витрат на оборону ми нарешті спостерігаємо ріст оборонних витрат у Європі та Канаді. 3,8% реальне зростання витрат на оборону – це значний крок. Європейські партнери змінили свою політику у цьому питанні та замість зменшення почали збільшувати оборонні витрати. Коментуючи американську атаку в Сирії, яка була здійснена без погодження з НАТО чи ООН, генсек НАТО запевнив, що Європа розуміє і підтримує Вашингтон. Атака на авіабазу в Сирії – це була американська операція, базована на інформації американської розвідки. Але, як ви бачите, члени Альянсу цей крок розуміють, тому що союзники НАТО проти використання хімічної зброї. Трамп і Столтенберг висловили необхідність країн НАТО подвоїти зусилля у боротьбі з тероризмом. It's crazy what's going on, whether it's the Middle East or... Те, що зараз відбувається, це безглуздя, незалежно від того, чи йде мова про Близький Схід чи Україну. Куди не глянь, скрізь суцільні проблеми. Але я вірю, що ми впораємося з більшістю цих проблем. І ніхто не буде нікого боятися. Треба зробити, щоб було саме так. Дональд Трамп ані критикував, ані хвалив Росію і російського президента. Обіцяв сформувати позицію щодо росіян після візиту до Москви держсекретаря Рекса Тілерсона. Подивимось на результати. Можливо, їх доведеться чекати тривалий час, але кінцевий результат, а не просто розмови – ось що найважливіше. При цьому Дональд Трамп вкотре повторив, що зацікавлений у покращенні відносин з усіма країнами. Right now the world is a mess. Зараз у світі панує безлад, але я вам скажу від себе. До того часу, коли я закінчу президентство, у світі стане жити значно безпечніше. Президент США та лідери інших країн-членів НАТО зустрінуться наступного місяця на саміті у Брюсселі. Ірина Матвійчук, Голос Америки. Влада Іспанії і Франції взялася арештовувати багатомільйонне майно Ріфата Аль-Асада, дядька президента Сирії і в минулому віце-президента країни. Прокурори стверджують свою імперію нерухомості у Європі вартістю у понад 1,5 мільярда доларів. Ріфат Асад збудував на гроші, вкрадені у сирійської держави у 80-х. Нині, особливо у світлі останніх подій, зростає тиск і на Великобританію, аби влада арештувала майно родини Асадів і в Лондоні. Подробиці в сюжеті Юрія Мамона. Ріфата Асада, колишнього віцепрезидента Сирії, противники називають головним винуватцем у страшній кривавій різанині 1982 року у Хамі, коли сирійська армія розгромила повстання мусульманського братства. Звинувачення Ріфат тоді заперечував. Пізніше він же, за неофіційною інформацією, очолював спробу державного перевороту, який мав скинути з президентського поста його брата Хафеза Аль-Асада. Державний переворот не вдався, а Ріфат був засланий до Європи. Впродовж 3 десятиліть колишній віцепрезидент сирійського режиму Ріфат Аль-Асад – людина, яку звинувачують у кривавих розправах у Хамі у 1982 році, де були вбиті десятки тисяч людей. Сьогодні вільно живе в Європі на брудні гроші, які він вкрав у Сирії та сирійського народу. Але сьогодні його свобода може скінчитися. Іспанська поліція минулого тижня влаштувала обшуки будинків, які належать сім'ї колишнього віцепрезидента. За рішенням суду арешт накладено на понад 500 об'єктів нерухомості вартістю у 740 мільйонів доларів. Слідчі вважають, що Ріфат Асад привласнив понад 300 мільйонів доларів державних коштів. Родина Асада заявляє, що ніколи не брали гроші, які належать сирійському народові. У 2013 році, ще на самому початку розслідування у Франції, син Ріфата Асада сказав, що батьківські мільйони з'явилися від його політичних прихильників Саудівської Аравії, а не від розкрадання держмайна Сирії. Гроші, про які йдеться, батько отримав у якості підтримки від своїх друзів, які вірили в його опозиційний рух. Європейська імперія нерухомості Ріфата Аль-Асада володіє також і цим будинком у престижному районі Лондона – Майфеєр. Його вартість оцінюється у 12 мільйонів доларів. Є шанс, що Британія послідує прикладу Іспанії та захопить і цю власність. Ріфат Аль-Асад не має права жити на ці накрадені мільярди, поки інші страждають. Проте критики кажуть, Лондон відомий як центр для так званих брудних грошей. І навряд чи Велика Британія зробить виняток у справі Ріфата Аль-Асада.
Чи готова британська влада зробити один крок вперед і поставити усіх злочинців та олігархів, які мають брудні гроші, до відома? Ми за вами слідкуємо. Або ж ми обираємо тільки одного, хто тимчасово став для Заходу хлопчиком для биття, маючи прізвище Асад. Окрім цього, за британськими законами, перш ніж вилучити нерухомість у особи, місцева влада має у судовому порядку встановити незаконне її придбання. Йдеться про відмивання грошей, крадіжку, корупцію або будь-яку іншу форму економічної злочинності. Влада має сказати так, майно було придбане за рахунок прибутків, отриманих злочинним шляхом, і тому має бути конфісковане. Поправки до британського закону про кримінальні фінанси, який має незабаром набрати чинності, дозволяє судам арештовувати активи порушників прав людини. Проте правники кажуть, довести провину Ріфата Аль-Асада більш ніж 30-річної давнини вкрай складно, особливо без співпраці із сирійським урядом. Юрій Мамон, Голос Америки. Наостанок хочемо розказати вам історію українки Джулії Мельник. Дівчина – студентка престижної голівудської школи гриму. І за словами її викладача, справжньої зірки кіноіндустрії Майкла Спатоли, Джулія – одна з найкращих у класі. Так, озброївшись цементом, силіконом та різними хімічними розчинами, вона підкорює Голівуд. Українка майстерно перетворює на монстрів своїх одногрупників. І одного дня мріє отримати Оскара за найкращий грим. Про шлях до американської мрії талановитої українки розповість моя колега Тетяна Харченко, яка щойно повернулася із Лава-Ленду. Омолодити людину зістарити, перетворити чоловіка на жінку і навпаки, або ж просто створити монстра. Все це досліди студентам Голівудської школи гриму. Адже саме тут працюють найкращі гримери Голівуду. Киянка Джулія Мельник розглядає себе зістареною. Такий результат її занять в голівудській школі гриму, що розташована в самому центрі Лос-Анджелеса. В Україні вона понад 7 років працювала візажисткою, доки не почала мріяти про кар'єру художниці з гриму кіно. Своїми руками дівчина змайструвала так званий протезний грим. Для ось цього монстра із третьої спроби виграла стипендію на навчання в Голівуді. Зараз я захищаю просто чоловіка від ризика потеряти свої брови і ресниці, тому треба нанести вазелін, щоб альгінат, коли ми знімали, то все у нього залишилось на місці. Некоторі забувають це робити. І якщо, наприклад, використовувати не альгінат, а гіпс, то можна залишити чоловіка без бороди, бровей, ресниць. В голівудській школі гриму вона вчиться робити накладні бороди, тривимірні тату і маски для надскладного протезного гриму. Протезний грим – це дуже цікаво. Це такий вид гриму, коли ти робиш образ, у тебе є можливість придумати все, що угодно. От, допустим, у тебе є чоловік, і ти хочеш із нього зробити не чоловіка. У тебе є пластилін або гліна, і ти просто починаєш робити от сам самого персонажа. З актора беруть зліпок обличчя, а далі створюють маску, яку згодом накладають і розмальовують. Весь процес нанесення такого гриму на обличчя часом займає від 3 до 6 годин. Викладач Джулії, визначний гример Голівуду Майкл Спатоло, займається виробництвом протезного гриму ось уже майже півстоліття. Саме він був гримером у таких кінофільмах, як «Термінатор 2» чи «Повернення живих мерців». Каже, українська учениця Джулія стала окрасою його класу. Вона завжди робить роботу дуже високої якості. На відміну від багатьох новачків, вона також знає міру. І коли саме треба зупинитися в роботі, щоб та виглядала максимально реалістичною. Її роботи такі професійні, що завжди викликають у мене гордість за неї. Я радий, що вона у нашому класі. Бо люди, як вона, з гарними навиками і добрим характером, зазвичай підносять рівень усієї групи. Однокласники українки на Джулію справді рівняються. Вона завжди найкраща з нас усіх у класі, що б ми не робили. Вона настільки досконала, але водночас сором'язлива і прямолінійна. Також мені здається, що найголовніша річ про Джулію, враховуючи нинішню ситуацію в Україні, це те, що винятково завдяки своїм зусиллям вона нині тут. Тому що вона заслуговує бути саме тут.
Час від приїзду Джулії до Голлівуду збігає швидко. Її навчання закінчується вже в травні. Але наполеглива українка хоче не лише повчитися, а й попрацювати в Голлівуді. Вона переконана, якщо мріяти, то мріяти сміливо. Наприклад, про те, щоб отримати Оскар. Адже вона вже довела – мрії збуваються. Тетяна Харченкова, Зген Варжебетян, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час Тайм». Нам все добре. Па-па.